У будівлі дзвіниці храму зіслання Святого Духа греко-католицької церкви у Теребовлі облаштували соціальну пральню. Тут безкоштовно обслуговуватимуть, зокрема, одиноких пенсіонерів та переселенців, розповідає отець Іван Яворський. Дзвіниця в нам використовується за своїм призначенням. Там у нас було таке приміщення канцелярії, але оскільки мали ми таку нагоду взяти участь в тому проєкті «Активізація соціального служіння на парафії», ми це приміщення використовуємо тепер під цей проєкт. За кошти жертводавців закуплена пральна машина і сушильна машина. Можемо прати 11 кг загрузки, сушити 9 кг загрузки. Були закуплені нами два стележі, декілька різних видів кошиків, ящиків для сортування, зберігання білизни. І жертводавці нам вже дали на початок, на старт нашого служіння прання, маємо пральні засоби. Карітас України на цей проєкт виділив 73 тисячі гривень, розповідає отець Іван Яворський. Каже, приміщення для пральні пристосували за свої кошти. Волонтери церкви самі зможуть забирати та привозити речі одиноких пенсіонерів. За благодійні внески обслуговуватимуть також інших жителів громади, якщо їм буде потрібна пральня з великим завантаженням, каже Іван Яворський. На відкриття прийшла 73-річна Анна Курдила. Як якусь ковдру попрати, якусь плащ, що то я маю машинку, але таке велике, то машинку ту не запхаєш. Марія Приступа сама виховує 4-річну доньку. Каже, до її будинку вода не підведена. Вручну стирати пальта то неможливо, і куртки теж. Настоятель храму зіслання Святого Духа отець Степан Манорик каже, у їхній парафії майже 600 людей. Багато молодих людей поїжджало, багато патріотів пішли захищати нашу державу і залишилося багато одиноких людей. Одна з таких потреб то було допомогти тим похилим людям в пральні, Ми написали проєкт до нашого благодійного фонду «Харітас», який відгукнувся, і ми почали. Маємо волонтерів при парафії, які навчалися і почали будувати, робити пральку. Багато старших людей, особливо таких поважного похилого віку, які є одинокі, вони до наших волонтерів зверталися багато разів, щоб чимось допомогти. Вони брали додому і вдома робили ті послуги, приносили ті людям. Директор благодійного фонду «Карітас Тернопіль» отець Роман Загородний розповідає, це перший в області проєкт, реалізований цього року під час програми «Розвиток соціального служіння Української греко-католицької церкви». Кілька місяців тому усі 12 парафій писали так звані такі невеличкі проєкти, і 7 із парафій було підтримано нашим «Карітасом України», центральним офісом, завдяки нашим закордонним донорам. При інших парафіях будуть відкриті дитячо-молодіжні простори. При парафії Святого Володимира у селі Велика Березовиця буде відкритий такий духовний простір для родин загиблих воїнів. Така духовно-психологічна підтримка. Діана Качуровська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.